Доброго вечора. В ефірі новини на UA Миколаїв, у студії Володимир Степанов. А зараз коротко про основне у випуску. На Миколаївщині у аварії загинули троє людей. У селі Каравелове рятувальники загасили пожежу. Футбольний клуб «Миколаїв» зазнав 7-ї поразки у чемпіонаті України. Троє загиблих на трасі Миколаїв-Благовіщенське. Ситуацію прокоментувала речник Національної поліції Миколаївської області Світлана Тараненко. 3 листопада близько 12:30 на автодорозі Н-24 Благовіщенський Миколаїв у Вознесенському районі Миколаївської області відбула дорожньо-транспортна пригода за участю вантажного автомобіля «Вольво» під керуванням 33-річного мешканця міста Львів та автомобілю «Фіат» під керуванням 46-річного миколаївця. В результаті автоаварії загинули водій та двоє пасажирів легковика. Це, як вже зазначали, 46-річний чоловік та його двоє пасажирів – жінки 46 та 66 років, також мешканці міста Миколаєва. Відомості за вказаним фактом внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками частини 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил експлуатації транспортними засобами, якщо спричинили загибель кількох осіб. Наразі правоохоронці встановлюють причини вказаної дорожньо-транспортної пригоди та її обставини. Триває слідство. Нагадаємо, поліція встановила, що водій автомобіля «Фіат», здійснюючи рух у напрямку міста Вознесенськ, виїхав на зустрічну смугу, де зіткнувся з вантажним автомобілем «Вольво», який рухався у зустрічному напрямку. Ознак алкогольного сп'яніння у водіїв правоохоронці не виявили. Поліція розшукує свідків події. На Миколаївщині у селі Каравелове Вітовського району на території приватного будинку сталася пожежа. Сусіди викликали рятувальників. За вказаною адресою виїхали відділення 1 та 16 державних пожежно-рятувальних частин і чергова зміна оперативно-координаційного центру Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій. Рятувальники з'ясували, що пожежа розпочалась всередині приміщення. Згодом вогонь поширився на дах, який в подальшому обвалився. Пожежа досягла площі 40 квадратних метрів. О 12:58 її локалізували, о 13:20 повністю ліквідували. Полум'я знищило два мотоцикли, інструменти та побутові речі. Від ДСНС залучалось 3 машини та 11 чоловік. Також на місці працювали аварійні бригади «Миколаївгазу» та «Миколаївобленерго». Ймовірна причина пожежі – коротке замикання електромережі. Майстер-класом з надання першої домедичної допомоги завершили триденний семінар під назвою «Кузня захисників України-8». На захід приїхали представники з 9 областей України, зокрема, керівники військово-спортивних дитячих та юнацьких клубів. На семінарі «Кузня захисників України» в Миколаєві Дмитро Гурін вдруге, сам з Харкова, де очолює військово-патріотичний десантно-спортивний клуб «Маргеловець». Розповідає, на таких освітніх заходах вдосконалює свої знання, а з дітьми працює понад 10 років. Виконують парашутні стрибки, пройшли обкатку танком, стрибали бойові стрільби з настоящих кулеметів, ПКМ, РПК, АКС, ПМ. АПС Стечкіна. Це робиться для того, щоб рукопашний, ножовий бій, домедична підготовка. Це робиться для того, щоб діти, да, як я кажу, ми трошки забираємо у них дитинство, але зато ми даємо їм путівку в життя. Організатор семінару, заступник голови Асоціації учасників та інвалідів антитерористичної операції Сергій Параскун говорить про основну мету триденного заходу. За цей час ми намагаємося максимально надати теоретичні та практичні знання для наших представників, це керівники військово-спортивних, дитячих та юнацьких клубів, це представники громадських організацій та національних видів спорту. В ці три дні у нас було поділено на три блоки. Це перший, який відбувався на базі університету Сухоминського, нам дуже допомогла кафедра психології та історії. Другий день відбувався на базі військової кафедри університету Сухоминського. Надали ґрунтовні знання стосовно якраз територіальної оборони України. Завершальним етапом семінару став майстер-клас надання першої домедичної допомоги. Запрокинули голову, охопили плівку, затиснули ніс, притулились, піднялася грудна клітка. Два подихи, знову повернулися на перший етап.
Наша громадська організація організовує цей захід, але він відбувається за підтримки Миколаївської обласної держадміністрації. Нам був поданий проєкт на конкурс, який отримав фінансову допомогу, це школа інструкторів. Ми його провели саме в форматі триденного семінару із запрошення представників з України, тому що зараз присутні 9 областей по декілька чоловік. Теорією та практичними навичками ділився старший викладач Миколаївського інституту післядипломної педагогічної освіти Сергій Учень. Вчилися рятувати як дорослих, так і дітей. Каже, головне в наданні домедичної допомоги не нашкодити. Розповідає про типові помилки. Наприклад, надання допомоги при епілептичних приступах. Дуже часто ми зійшлися з тим, що нам намагається всунути потерпілому до рота ложку, тим самим завдавши йому шкоду. Пошкодити десна, пошкодити зуби, емаль. Це не допомагає людині зовсім ніяк. Що потрібно робити в такому випадку? Потрібно придбати забрані предмети, щоб людина собі не завдала шкоди. Потрібно дочекатися, поки пройде цей приступ, після чого надати допомогу, як надається допомога при втраті свідомості. Тобто перевірити ще дихання, усунути сторонні предмети в роті та надати бокове стабільне положення. Це більше нічого не потрібно, крім того, що викликати ще швидко. Серед слухачів майстер-класу Євген Сокур з міста Кременчук. Каже, здобуває навички для своїх вихованців з клубу юних десантників та миротворців «Гвардія». В країні йде війна, і щось оновлюється, і постійно доводиться і самому що знаходити, і навчатися, і таким чином получати цінні знання. Більше того, це дуже корисно при заняттях, тому що всі ці знання ми передаємо діткам, тобто проводимо з ними заняття, ділимось своїм досвідом, ну і плюс зустрічаємось зі своїми давніми друзями. По завершенню семінару учасникам вручили сертифікати. Представник Координаційної ради військово-патріотичного виховання молоді Одещини Сергій Гуцалюк говорить, головне – зустріч однодумців задля спільної мети. Ми можемо таким чином на таких заходах залучати нових людей, яким це цікаво, які цим живуть, цим горять, і отримувати тут методичні, науково-методичні рекомендації, там нормативно-правову базу розширювати, бачите, що це. Ну, взагалі, національно-патріотичне виховання молоді у нас на півдні України, я вважаю, є важливим елементом національної безпеки і оборони. Катерина Максименко, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Поразки зазнав футбольний клуб «Миколаїв» у першому матчі другого кола чемпіонату України серед команд першої ліги. Корабели на власному полі поступилися «Гірник Спорту». На п'ятій хвилині голкіпер Миколаєва Микита Крюков порушив правила у боротьбі з форвардом гостей Віктором Хомченком у власному карному майданчику. Львівський арбітр Степан Лапко призначив 11-метровий. Пенальті реалізував капітан гостей Володимир Корольков – 0-1. На 13-й хвилині команда з Горішніх Плавнів забила другий м'яч, але арбітр зафіксував положення поза грою. З цим рішенням не погодився Володимир Корольков. Після претензій на адресу бригади арбітрів капітан гостей отримав червону картку. Використати чисельну перевагу господарі не змогли. А на останній хвилині тайму друге попередження отримав захисник Миколаєва Дмитро Сартина. І на перерву команди пішли за рівною чисельності гравців. У другій половині гри протягом 30 хвилин команди не змогли змінити рахунок. На 75-й хвилині виникло непорозуміння між гравцями господарів. І екс-футболіст Миколаєва Юрій Батюшин майже з центра поля ударом в дотик перекинув м'яч через Микиту Крюкова – 0-2. Господарі намагалися відіграти бодай один гол, але гості вистояли. На 92-й хвилині «Гірник Спорт» організував контратаку, яку результативно завершив півзахисник Антон Котляр – 0-3. Після цієї поразки миколаївці з 10-ї позиції турнірної таблиці опустилися на 12-ту. «Гірник Спорт» – 11-й. Услышимся, всего доброго. На цьому у мене все. Більше інформації дізнавайтесь у нашому наступному випуску о 19:00. До зустрічі.